Більше про справи аграріїв, про показники врожаю та гранти для фермерів від держави розпитаємо Тараса Висоцького, виконувача обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, от чому цього року темпи збору ранніх зернових набагато вищі, ніж торік? Адже на початку серпня вже було зібрано, наскільки я знаю, 75% ранніх сільгоспкультур. І, власне, чи створило це фермерам якісь проблеми через певну неготовність? Через погодний фактор. Ще з весни відбулося раніше відновлення вегетації, відповідно, розвиток культур. Тому дійсно цього року приблизно на 2-3 тижні, в залежності від культури регіону, збір врожаю розпочався раніше. І ми зараз на початок серпня, вже станом на сьогодні, понад 95% навіть зібрано ранньої зернової групи, зернобобових і також озимого ріпаку. Який це має вплив? По суті, виробництва, це якогось кардинального впливу на агровиробників немає, оскільки в більшості випадків збирається один врожай за рік, то ранній збір рідко дає можливість ще щось додатково посіяти, виростити. З іншої сторони, це може мати і певний і позитивний вплив, оскільки є раніше доступна зібрана продукція, яку можна реалізувати для покриття поточних фінансових потреб. Тобто для закупівлі, підготовки до осінньої посівної кампанії, фактично, вже, як кажуть, збіжжя в коморі, воно вже зібрано і доступне. Тому так, є цей факт, але він негативного впливу на діяльність агровиробників не має. Пане Тарасе, ви прогнозуєте загальний урожай зернових та олійних культур на рівні 77 мільйонів тонн, тоді як торік було на 5 мільйонів тонн більше. Це можна вважати такою значною втратою для України, яка може мати відчутні економічні наслідки? В даному контексті є декілька аспектів. Дійсно, минулого року була рекордна урожайність. Якщо ми подивимося рівень урожайності на один гектар по зернових культурах, це була найбільша за всі роки незалежності. Оскільки погодний фактор мінливий, складно щороку отримувати однаково високі результати. Тому маємо це зниження в поточному році. Разом з тим, бачимо, що є певне відновлення цін на сільськогосподарську продукцію в порівнянні з попереднім роком. Тому станом на сьогодні, скоріш за все, ситуація виглядає, що в більшості випадків дохід, кінцевий дохід в валюті в перерахунку на один гектар, він не буде меншим, ніж минулого року, через те, що є певне зростання цін на збіжжя, в тому числі на міжнародних ринках, куди воно експортується. А ми, нагадаю, зазвичай 65-70% вирощеної сільськогосподарської продукції експортуємо. Пане Тарасе, зважаючи на усі проблеми аграріїв, це зростання ціни на електроенергію, використання генераторів з великою кількістю витрат палива, інфляцію, чи можна вже зараз спрогнозувати, на скільки відсотків зросте роздрібна ціна на аграрну продукцію в українських магазинах? Маємо дійсно чергові виклики через повномасштабне вторгнення. Перш за все, це виклик, пов'язаний з доступністю і ціною електроенергії. Ми бачимо, що є різні хвилі. Зараз ситуація краща, в липні була складною, але в будь-якому разі всі готуються до власної генерації, а вона є дорожчою, ніж класична купівля на ринку. Тому це матиме, на жаль, негативний вплив на цінову ситуацію. Буде певне здорожчання продукції через зазначені виклики. На сьогодні ще складно точно оцінити рівень цього здорожчання, оскільки зараз період якраз максимального збору врожаю і відповідно зазвичай сезонно в ці періоди навпаки навіть продукція вона трішки в ціні зменшується.
тому що цей фактор поки що нівелює енергетичний, але в середньостроковій перспективі це можливо. Ми бачимо за умови збереження і покращення ситуації в енергетичній системі, тобто відсутності масових обстрілів і доступності електроенергії хоча б на поточному рівні, таке здорожчання може бути на рівні 3-5%. Надіємося, що все-таки ці умови будуть збережені, вдасться захисникам неба захистити енергосистему, відповідно, не буде перебою з постачанням і значного подальшого здорожчання, і все-таки ця продуктова інфляція зупиниться на зазначеному рівні. А на вашу думку, все-таки, наскільки реально аграрія втримати ціни на внутрішньому ринку, але компенсувати це підвищенням цін на експорті та курсовою різницею? Ми є відкритою економікою, ринковою економікою, фактично ще зі вступу до світової організації торгівлі і потім також підписанням угоди про асоціацію та зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Фактично в нас таких майже відсутні суттєві мита, імпортні, експортні чи обмеження в торгівлі. Відповідно, з рахуванням того, що 65-70% продукція експортується, дуже часто на внутрішньому ринку ціна корелює з міжнародною, але, звісно, вона є за мінусом логістичних витрат. Тому все-таки вона буде меншою, ніж на кінцевих ринках споживання, куди продається там, на Близькому Сході, Південно-Східній Азії чи в інших країнах, але вона не може бути в рази меншою. Є певна кореляція. Але з врахуванням того, що логістична складова, вона залишається досить суттєвою, тому знову ж ціна реалізації безпосередньо з елеватора, кажуть, з поля на внутрішньому ринку, вона є дешевшою, ніж та ціна, по якій продається продукція. Частково це дійсно, як ви кажете, скомпенсує, тому що у нас більшість експортується. Подивимося вже по завершенню збору всіх типів культур, бо ще попереду збір сої, соняшнику, кукурузи, цукрового буряку, інших пізніх культур, який буде кінцевий баланс, і тоді як він врегулює цей внутрішній попит порівняння з експортними можливостями. Пане Тарас, у нас залишається менше хвилини. Будь ласка, розкажіть, днями уряд розширив умови надання грантів для розвитку виноградарства та для створення або розвитку тепличного господарства. За вашими словами, виноградарство – це галузь, яка зараз перебуває у стагнації. Яким чином цей крок Кабміну та Мінагро дозволить вийти цій галузі зі стагнації? Пане Тарасе. Прошу вибачення, мав проблеми зі зв'язком. Можете повторити, будь ласка, про... Так, звичайно. За ініціативи Кабміну і Мінагрополітики надаються гранти для розвитку виноградарства. Так, будь ласка, розкажіть дуже коротко, у нас менше хвилини. Дійсно, були прийняті зміни. На жаль, площі виноградників зменшилися. Ця ініціатива направлена, що вони будуть збільшуватись. Коротко, можна отримати від держави до 300 тисяч гривень на один гектар посадки нових виноградників. В тому числі ті, хто займається виноробною продукцією і крафтові виробники, мають право ці гранти отримати. Тому ми надіємося, що кількість посадок виноградників збільшиться в усіх регіонах України. Чи є вже бажаючі для того, щоб подавати? Ті, хто подавав заявки, вже є такі? Так, в нас були заявки і були ініціативи з регіонів Херсонської, Миколаївської, Одеської, Закарпатської, які якраз зазначали, що виробники виноробної продукції потребують цих змін, бо вони готові садити нові виноградники. До речі, також додана до програми грантів активні бойові дії, де функціонують реєстри. То дуже важливо, що і там невпинно, незважаючи на ризики, продовжують фермери працювати, в тому числі готові займатися таким важливим для сільських територій напрямок, як виноградарство. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня!
Нагадаю, це був Тарас Висоцький, очільник Міністерства аграрної політики та продовольства України.